Матвійчику ще немає й 3 років, проте щотижня він з нетерпінням чекає четвергам, адже добре знає, няня знову поведе його до діток. Скільки тобі рочків? Вже 2. Да. Тобі тут подобається? Хоче Матвійчик до діток приходити. Тут різнопланові заняття. Заняття за методикою Монтесорі. Тобто вони там перебирали крупи, роблять аплікації, і їм це подобається. Подобається колектив, подобаються вихователі, так скажемо. Ну, цікаво, цікаво. Він сам хоче, сам тягне. Вже от чекає, коли прийде четвер, йдемо в бібліотеку. Матвійчик разом з друзями – наймолодші відвідувачі бібліомістечка. Категорія від 1 до 3 років. Тому й заняття у них відповідне. Менше як за годину діти встигають погратись досхочум, разом з тим розвиваючи свою увагу, логіку, творчі та розумові здібності. Для цього у бібліотеці є все необхідне. Крім того, що вони клеять аплікації, в нас також вони дуже полюбляють малювання на сенсорному моніторі і на інтерактивній дошці. Також ми працювали, багато в нас заходів проводилось за методикою Монтесорі. Це пересипання круп, сортування круп. Ну, вони також спрямовані на розвиток моторики, рух. Подумали, попрацювали, пора і розім'ятись. Пісню про черепаху ці малюки знають на пам'ять. Зарядка під неї – суцільне задоволення. Власну програму мають і діти віком від 4 до 6 років. Від сенсорного екрану та інтерактивної дошки їх також не відірвати. Проте у них завдання серйозніші, як от знайти на моніторі заховані предмети. Також вони пробують свої акторські здібності в казковому дворі, вони грають рольові ігри, зачитують казки, потім розігрують їх в ролях. Також у нас йде вивчення, ну, вивчення це в школі вивчають, а ми з ознайомлення з буквами, з цифрами, з англійськими буквами, такі пізнавальні розвиваючі заняття. Найстарші мешканці бібліомістечка – діти віком від 7 до 10 років. Їх потрохи готують до навчання у школі, вчать користуватись клавіатурою, безпечно працювати в інтернеті. Проводять цікаві вікторини та конкурси. Проект «Бібліомістечко» стартував у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей півроку тому, завдяки перемозі у конкурсі «Навчально-інноваційні бібліотеки 2011» за програмою «Бібліоміст». З того часу замість залу обслуговування та читального залу – розважальні зони. Квартал розумників, омілі ручки, інтернет-майданчик, казковий двір, будівельний майданчик. З лютого для дітей різного віку тут вже провели понад 100 занять. З їх розкладом можна ознайомитись на сайті бібліотеки та дошці оголошень. Працівники бібліомістечка запрошують усіх охочих.